Про епідеміологічну ситуацію в регіоні, вакцинацію та підходи, що вживають на Закарпатті в рамках Всесвітнього тижня імунізації, який відзначають в останній тиждень квітня, говорили на брифінгу в Закарпатській ОВА. Вакцинація – найефективніший метод захисту від інфекційних захворювань. Після введення вакцини організм виробляє імунітет до хвороби. Згідно календаря щеплення, людина отримує захист від 10 інфекцій – це кашлюк, правець, дифтерія, гепатит Б, поліоміеліт, кір, краснуха, паротит, туберкульоз і гемофільна інфекція. Профілактичні щеплення проти кашлюка, правця, дифтерії, поліоміеліту, кору та туберкульозу є обов'язковими. І включається до календаря щеплень, всі інші фактично є додатковими. З початку повномасштабної війни на Закарпаття переїхало близько 400 тисяч вимушених переселенців. Зокрема, від 40 до 45 тисяч дітей. Велике скупчення людей, відсутність можливості дистанціюватися та дотримуватися гігієни, це є сприяє поширенню цих інфекційних хвороб. Кір, краснуха, паротит, поліоміеліт, дифтерія, кашлюк можуть швидко поширюватися і загрожувати як дорослим, так і дітям. Наразі вся медична мережа охорони здоров'я Закарпатської області здійснює вакцинацію проти цих захворювань, як проти рутинної, так і проти ковідної вакцинації. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати будь-яке щеплення, залежно від показів. Для отримання не потрібно мати укладеної декларації з сімейним лікарем. Епідемія ковіду вплинула на рівень вакцинації рутинними вакцинами. В 2020 році близько 16% вакцинація була, ревакцинація 14%. В 2021 році ми мали 14%, ревакцинація 10%. В 2022 році лише на 1% маємо більше в порівнянні з попереднім роком. Це є достатньо низькі показники щодо вакцинації. Деякі райони мають кращі показники. На Міжгірщині – це 27%, на Виноградівщині – 26,7%, міста Мукачево та Свалява – понад 20%. Загалом епідемічна ситуація в області є стабільною та контрольованою. З початку року зареєстровано 534 випадки інфекційних захворювань, не враховуючи грип, гострі респіраторні вірусні інфекції і COVID-19. Кількість виявлених випадків порівняно з минулим роком збільшилася на 36%. Але хочу наголосити на тому, що з початку року виявлено вже 2 випадки кашлюку та 5 випадків епідемічного паротиту. І хочу сказати, що кількість інфекційних захворювань збільшилося за рахунок гострих кишкових інфекцій і туберкульозу. Наприкінці минулого року на Закарпатті та Рівненщині зареєстрували спалах поліоміеліту. У відповідь на спалах поліоміеліту в Україні було запроваджено форсована імунізація, в тому числі і в Закарпатській області. Якщо ми говоримо за нашу область, то по форсованій імунізації було проведено 47% щеплено дітей. Проводилась імунізація до 6 років. У цьому році в Україні зафіксували спалах дифтерії на Тернопільщині. На Закарпатті низький рівень вакцинації від цієї хвороби. Також не є задовільним рівень щеплення від правця. Захворювання досить важке. І особливо у військовий час воно досить легко розповсюджується, особливо у військових, ті, які мають поранення, то досить легко розповсюджується. Але це практично захворювання не вилікується. Одне, що може запобігти цьому захворюванню, це, звичайно, щеплення. Якщо ми говоримо за ці щеплення, то особливо в дорослих хочу звернути, то всього щеплено 3,7%. На Закарпатті в рамках Всесвітнього тижня вакцинації проводиться ряд заходів. Всі медичні працівники на цей період активно закликають і запрошують батьків з дітками на вакцинацію, але все ж таки основні такі міроприємства пройдуть в місті Ужгород. Так, з четверга по суботу, включно цього тижня, з 12 по 14 годину в локації ЮНІСЕФ в Совиному гнізді буде проводитися консультативний лікарський прийом. Сімейний лікар, котрий там буде, зможе допомогти батькам фахово відповісти на всі питання, що стосуються імунізації, в тому числі допоможе із розробкою
календаря щеплень у дітей, котрі мають його порушення. Батьки можуть отримувати актуальну інформацію щодо рутинних щеплень та протиковідних. Ще одна локація – амбулаторія по вулиці Боженка в Ужгороді. Маленькі пацієнти, котрі завітають завтра на щеплення, вони зможуть отримати приємні бонуси, подарунки. Одним із таких бонусів будуть такі книжечки Лілі, яка потоваришувала з вірусами та здійснила їхню найбільшу мрію. Ми повинні формувати прихильність до вакцинації не тільки у батьків, але й в наших маленьких діток. Ми повинні привчати їх з дитинства, що вакцинуватися – це добре, класно і це корисно. Наявність хронічних захворювань є прямим показом до вакцинації, адже такі пацієнти набагато важче переносять інфекційні захворювання.